Звати мене Олександр. До початку війни працював вчителем в спеціалізованій школі. От, викладав музику, музичне мистецтво, викладав трудове навчання, працю і викладав предмет захист України. Війну зустрів 24 лютого, рано вранці, коли зрозумів, що це вже пішла збройна агресія Російської Федерації. 24 числа, десь в обід, ми отримували вже зброю, пішли добровільно, отримали зброю і залишилися в підрозділі колишнього артучилища нашого. От, і звідти і починалося. Потреба в тому, що треба захищати свою батьківщину, свою землю, свій дім. Це перше. Ну, проблеми у нас є, звичайно, не все виходить дуже гладко. Справа в тому, що є велика потреба в зброї, в озброєнні. Тому що в основному всі підрозділи добровольчі, вони оснащені виключно стрілецькою зброєю. Якогось серйозного озброєння у нас, на жаль, немає. Звичайні люди, ну, коли будували цей блокпост, коли ми вже сюди прийшли, звідси вигнали кацапів, от, ми почали якраз з того, що якраз люди, перші, хто прийшов на допомогу, допомагав якраз рити укріплення, рити окопи, бліндажі, укріплювати під'їзд до міста. От, ну, і, звичайно, все, що стосується продуктів харчування, все, що стосується навіть одягу, допомагали звичайні люди. Ми переможемо. В Білгородщині, в Курщині і Брянщині викладати українську мову. Так, було це у нас 27-го, прошу вибачення, лютого. Був тут бій у нас, і ми якраз зіткнулися з групою російських окупантів, які виходили, вискочили на нас, і ми їх відбили. От. Ну, почалося з того, що вийшли на групу російських військовослужбовців, котрі тут недалеко базувалися, і запропонували, там був танк і два БТР, запропонували їм здатися. От. Але вони відмовилися, офіцер відмовився від цього, і був нанесений постріл з РПГ, танк було знешкоджено. Вони стрибнули на БТР і почали тікати. БТР на повороті не втримався, перевернувся, і вони далі вже вискочили, і у місцевого жителя захватили автомобіль. В автомобілі не вискочили якраз на наш пост, який ми тільки-тільки почали будувати. Це перший день, коли ми встановлювали блоки і починали рити укріплення. Якраз вони випустили дві міни по нам з переносних комплексів. Одна лягла в лісі, а друга якраз над головами у нас пройшла, лягла на кладовищі. От. І, ну, відкрили, звичайно ж, вогонь на враження. Ну, а далі, далі. Один з окупантів був поранений. Потім він був затриманий. Ну, три кульові поранення він отримав. Звісно, що повідомляти місце знаходження ворожої техніки, скупчення військовослужбовців Російської Федерації. Цим вони дуже сильно можуть допомогти нашій розвідці. Міста базування, щоб знати, що, де, куди і як їх пригощати. Чим. Зазвичай можна, звісно, що якщо є можливість покинути домівки, виїхати і зберегти своє життя, а воно є найціннішим у людини, я думаю, що слід дослухатися до цього. Хочеться ще додати до вищесказаного, що треба все-таки якось більш обережно відноситися до життя своїх близьких, рідних, тому що, ну, якось так, знаєте, в місті вроді як і спокійно, а в той час по кордону якраз дуже сильно прилітає. Насипають із мінометів, і з різних других, і з артилерії, і гелікоптери, тобто працюють і літаки. Тобто, ну, будь-який момент може прилетіти. Люди просто якось так розслабилися, гуляють по місту з дітьми. Ну, не дай Бог скупчення або що, прилетить туди щось. Ви розумієте, що це буде дуже велика біда.
з трофеїв 30-мм автоматична гармата, яка встановлюється на БТР-82А. Ось вона якраз у нас є в наявності. Те, що трофей. Була в стволі розорваний патрон внутрі. Куля не вийшла. Куля не вийшла. Руками достали і все. Вибили. Вибили. Це фугас на осколочний патрон. Ось тут, ось тут.